Це Андрій Лукенюк. Він разом з іншими військовими та поліцейськими слухають інструктаж. За годину вони відправляться на патрулювання вулицями міста. Поки що стажируємося, а далі буде вже, в принципі, самостійне несення служби без працівників органів поліції. Менше бумажної роботи, буде більше, скажімо так, патрулювання, перевірок всяких і так далі. Наше завдання більш практична частина. Поліція там, вони більш готуються бумажно, скажімо так. Маємо право зробити зауваження, в деяких випадках застосувати спеціальні засоби, в крайніх випадках це вже вогнепальна зброя. Серед нацгвардійців і Ігор Сидорук. Хлопець каже, з дитинства мріяв потрапити до Національної гвардії. Я вважаю, що нам треба набратися більше досвіду і це нам дасть якесь натхнення, якщо ми будемо самі патрулювати. Не страшно, тому що я вже маю деякий певний досвід. Думаю, що все буде в порядку на вулицях нашого міста. Працюватимуть патрулі по 5 днів на тиждень з 16 до 22 години. Права нацгвардійців під час патрулювання вужчі, ніж у поліцейських, каже підполковник Дмитро Сьомик. Додає, причина нововведень – підсилення громадського контролю на вулицях міста. До служби залучаються військовослужбовці-офіцери, військовослужбовці за контрактом та військовослужбовці строкової служби. Також службові собаки, які теж входять в сили і засоби забезпечення безпеки громадян. Служба, по-перше, носить профілактичний характер в першу чергу. Реагування безпосередньо буде здійснене за рахунок власних сил і засобів і, зокрема, передаватися працівникам Національної поліції встановленим алгоритмом дій між військовослужбовцями та працівниками Національної поліції України. Кожен працівник Національної гвардії буде закріплений за оперативною зоною в місті Вінниці, яким буде роздані маршрути патрулювання, з якої вулиці по яку. До патрулювання вулиць залучено 7 піших та 3 автомобільних патрулі. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.